На зелених іконах дерев – так називається нова збірка сумського письменника Миколи Гриценка. Це вже восьма книга автора, вона народилася після тривалої творчої відпустки. Що нового письменник підготував для своїх читачів та чи до вподоби сумчана поезія земляка, дізнавалася Ніна Коломієць. Проста, глибинна і багатогранна – так характеризують поезію Миколи Гриценка колеги по цеху. Ми маємо той прекрасний виняток, коли і поет, і прозаїк вживаються в одній особі у письменницькій, саме Микола Гриценко. А нова його збірка – свідчення про те, що він йде по висхідній, він розвивається, він не стоїть на місці, не тупцює, а він йде за вершина за вершиною, і це дуже приємно. Для письменника це головне. Я завжди, ви знаєте, до деякої міри поражався його простоті. От, ну, наче от, ну, сільський хлопець, ну, нормально, все, говорить так просто, а тоді як подумаєш, і що він пише, як він пише, що інколи аж острих бере, що така проста людина рядом з нами. Втім, автор не зазнається і пише щиро та переконливо, чим і завойовує серця читачів. У Миколи, мені здається, саме головне – це щирість. Щирість і якась така глибина сприйняття навколишнього світу, яка далеко не кожному притаманна. Микола Гриценко на презентацію книги прийшов не з пустими руками. Дорогою назбирав клубочок реп'яхів. Письменник вважає, у ньому вся краса і правда нашого краю. Коли я його вдихаю, цей аромат, то отут все. Отут, в оцьому ароматі і правда нашого краю, і краса нашого краю, і безмірна моя любов до оцього сумського щирого краю. Любов до батьківщини та переосмислення своєї ролі в цьому світі – ось головні мотиви поезії Миколи Гриценка. Його слова неабияк актуальні для сьогодення. Нікому Україну не віддам, собі залишу, дітям і онукам на вічне щастя чи на вічну муку нікому Україну не віддам. Хоча книжка вийшла невеликим форматом і тиражом, поціновувачі душевної лірики знайдуть у ній багато цікавого та відкриють для себе нового Миколу Гриценка. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.